Графічний бум у Черкасах. Харківська художниця та викладачка Олена Калашнікова презентувала черкаським поціновувачам прекрасного свою персональну виставку. Свої графічні роботи у Черкасах мисткиня виставила вперше. Подивитися на незвичайну виставку завітало чимало черкасців. На відкритті побували і наші кореспонденти. Спочатку була лінія – це головне гасло художниці Олени Калашнікової. Черкасця мисткиня презентувала свою нову виставку. Вона зізнається, Черкаси обрала не випадково. Черкаський музей – це другий по величині в моєму представленні город. В Україні, в Черкасах часто проводяться фестивалі дизайну, да, фестивалі плаката. Тобто це музей, який очень активно займається виставочною діяльністю іменно вот современного искусства. Незвичайній виставці раді і працівники музею. За словами директора закладу Ольги Гладун, кожна робота унікальна. Таких робіт, їх не було подібних, не те, що в Черкаському музеї, немає подібних взагалі. Це роботи унікальні, це творчий і науковий пошук нових шляхів, нових можливих зображень, інтерпретацій, показу світу через власне я, через особистість в мистецтві. Мисткиня презентувала черкасцям 20 графічних робіт. Кожна різниця як за змістом, так і за технікою зображення. У художніх колах Олену Калашнікову вважають найрадикальнішим представником харківської графіки. Тематика одна – життя. Життя вокруг мене, життя во мені. І об'єднана не іменно цією темою. Темою життя. Подивитися на незвичайні роботи завітали і художники. Побачене митці вразило. Дуже щире, відкрите мистецтво, хоча дуже досить таке складне, тобто воно не прочитується з першого ж так погляду підійшов і все зрозуміло. Ні, треба вдивлятись, думати і вникати. З одного боку, дуже професійні роботи, з іншого боку, тут є відкритість і насиченість в кожній роботі. Вони дійсно дуже глибокі, вимагають в те, щоб входити в кожну роботу, є куди входити. Тут є великий простір, такий неформальний, а це дійсно. І я рада, що в Черкасах така подія відбулася, тому що це хороший рівень. І я рада, що черкащани зможуть це побачити, особливо студенти. Насолодитися графічним втіленням світу Олени Калашнікової черкасці мають змогу протягом місяця у Черкаському художньому музеї. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка Новини.